Реабілітаційний центр проти поліції. В Запоріжжі йде судова тяганина з приводу резонансної справи. Нагадаємо, трохи більше 2 тижнів тому запорізькі правоохоронці викрили діяльність псевдореабілітаційного центру, в якому начебто незаконно утримувалося кілька десятків алко- і наркозалежних людей. В свою чергу, власники закладу хочуть відстояти свою, на їхню думку, чисту репутацію. У ситуації розбиралася Ганна Аватян. Ці кадри оперативного відео миттєво набули широкого розголосу. За даними правоохоронців, у Запоріжжі викрили псевдореабілітаційний центр, в якому незаконно утримували близько 8 десятків осіб з нарко- та алкозалежністю, а також літніх людей. За даними поліції, зловмисники отримували гроші від їхніх родичів, і перебування людей у закладі коштувало чимало – від 7 до 12 тисяч гривень. Також повідомлялося, що пацієнтів позбавляли волі і тримали в антисанітарних умовах, без повноцінного харчування, належного медичного обстеження і до того ж давали медичні препарати, не маючи на це дозволу. Постраждалі тоді розповідали наступне. Я тут знаходжусь заперті, бо мене закрили тут. У мене були нервні зриви з-за того, що я тут знаходжусь, я не можу відсюди вийти. І мене зв'язували. Мене от сюди перевели. Тут більше подавляють, как бы, мене унижають. Я сижу, да, ну, я плачу, дійсно. Після употреблення у мене таке ще состояние, мене привезли, как бы, закритий дом. Згодом судовим рішенням першої інстанції вина обвинувачених була частково доведена і людей випущено під поручительство. Однак власники закладу реабілітації з рішенням не згодні. Говорять, їх оклеветали і провини не визнають. А днями мало відбутися засідання апеляційного суду, адже ці люди хочуть відстояти своє добре ім'я. У судовій залі зібралися десятки людей, більшість з яких стверджує – центр діяв в рамках закону. Цей чоловік розповідає, у заклад прийшов добровільно, адже не міг більше жити в кайданах своєї залежності. То, что там говорят, еда плохая, режим, там как-то морально угнетает, но это все ложь, потому что заехал я туда, ну дай бог, чтобы 60 весил, сейчас почти 80. Кто-то считает, что если на окнах есть решетки, то это тюрьма. Но благодаря этим решеткам я сейчас стою вот перед вами, и 7 месяцев я уже трезвый. Потому что если бы не было решеток, я бы на второй день ушел бы. Потому что, ну сами понимаете, абстиненция, ну просто народе ломка, она, ну, творит чудеса. А у цієї жінки лікування в центрі проходить рідний син. Вона каже, йому тут надавалася якісна психологічна реабілітація. До того ж, центр, за її словами, є абсолютно відкритим, і родичі можуть спокійно відвідувати пацієнтів. Я приїжджала туди не один раз. У них кімнати, там вони по нескільку, по 5, по 6, по 4 чоловіка. Є віддільна столова, віддільна душова. Звісно ж, у них є дисципліна, підйом, тому що всі вони лікування проходять, ну, в дисципліні. А от цей чоловік каже, провів у реабілітаційному центрі всього 2 тижні і вважає, що дисципліна там гірша за тюремну. До того ж, Михайло зазначає, його туди силою забрали люди, які представилися правоохоронцями. Прийшли, предоставили удостоверение міліції і сказали, що на тебе визвали міліцію, проїдемо з нами. Ну, я спочатку сопротивлявся, мене просто садили в машину і відвезли. Лічення там нету, там просто ізоляція і все. Нікому не пожалуйся, нікому нічого не скажеш, нікому нічого не передаш. А от ця жінка є головою громадської організації «Запорізький центр «Здорова молодь». Вона каже, реабілітаційний центр є волонтерським, і гроші, які здають люди на утримування пацієнтів, є добровільними внесками. А психологічну допомогу людям надають кваліфіковані спеціалісти. Мы отстаиваем свое имя, потому что я знаю, что наша организация трудится в этом городе 7 лет. Нас знают везде. Нам предоставили характеристики, чтобы вы понимали, о сотрудничестве. Наш областной наркодиспансер, городская социальная служба, общественный совет, в который мы входим, координационный совет. Втім, чи дійсно законною була діяльність реабілітаційного центру, вирішить суд. Та, як показує практика, такі суди можуть тривати досить довго.